Мої шанування на каналі ТВ. Щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найважливіші явища, події та тенденції у секторі безпеки, а також у правоохоронній та правозахисній сферах. Формування силового блоку влади, зокрема призначення президентом Януковичем нового голови Служби безпеки України в епіцентрі уваги нашої програми з огляду на доволі серйозні загрози і виклики національній безпеці країни. Тож чому глава держави, верховний головнокомандувач після зміни уряду вирішив змінити керівника спецслужби, адже останній взагалі не є членом Кабінету міністрів? І які саме завдання з реформування СБУ виконуватиме новий її голова Олександр Якименко? Про все це після короткого сюжету. На посаді голови Служби безпеки України Ігор Калінін провів 11 місяців. Але між цими двома церемоніями вручення квітів пролягає непростий період. Ігор Калінін зміг забезпечити спокійне проведення Євро-2012, показавши результат при встановленні підозрюваних організаторів квітневих вибухів у Дніпропетровську. Незважаючи на проведення осінніх парламентських виборів, а з образом СБУ не асоціюються політичні скандали, яких було немало при попередниках пана Калініна. Водночас за минулий рік відбулося викриття російських громадян з Чечні, підозрюваних у замаху на Володимира Путіна. Причому політологи звернули увагу на характерний збіг у часі цієї сенсації і чергового переобрання російського президента. П'яні мужики посиділи, поговорили, що далі. Інша подія, пов'язана з Росією, привернула до себе значну увагу в різко негативному контексті. Це зникнення з самого центру Києва серед білого дня просто з порога міжнародної правозахисної організації лівого опозиціонера з Москви Леоніда Развожаєва. За день пан Развожаєв опинився у Росії, де зараз і перебуває під слідством. Представник компанії «Газ Натураль СДЖ» Джорді Санда Бонвей. Завершив рік скандал із зірваним контрактом на зведення терміналу для зрідженого газу, коли українські спецслужби не змогли попередити підміну у складі підписантів. Поважну європейську компанію представляв чоловік, котрий, як виявилося, не мав на те жодних повноважень. Гість нашої програми сьогодні тричі колишній заступник голови Служби безпеки України, екс-начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, почесний голова правління об'єднання ветеранів розвідки України, генерал-лейтенант Олександр Скипальський. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Олександрович, на ваш погляд, чому президент, верховний головнокомандувач вирішив змінити керівництво головної національної спецслужби, Служби безпеки України минулого тижня? На жаль, президент про це нікому не сказав. А мав би? Він, здається, міг би і пояснити причину, але це вже його прерогатива, його компетенція. Тож ми з вами можемо тільки домислювати або оцінювати з точки зору аналізу подій, які ми з вами бачимо от на цьому сюжеті. Я б хотів додати, що в цьому сюжеті відсутні ще потужні персони у керівництві Служби безпеки, такі як генерал-полковник Шатковський, який до цього, до призначення Калініна, працював у Службі зовнішньої розвідки, а з приходом став першим заступником. І поки що залишається. І залишається, і це досвідчений професіонал, який все життя пропрацював на оперативній роботі. І я думаю, що Служба безпеки повинна завдячити йому саме тими позитивними моментами, які сьогодні тут вже прозвучали. Представляючи нового голову СБУ, президент Янукович закликав і нового голову Якименка, і старого голову Калініна, який буде зараз радником координувати, скажімо так, роботу в цій сфері, спільно працювати над реформуванням СБУ. Яке реформування СБУ може бути у 2013 році, на вашу думку? Ну, я думаю, що це чергова акція. Я за своє життя багато вже чув про реформування, про розбудову, про реорганізацію. Все це вже звучало і все це вже проводилося. Поки не буде озвучена концепція або доктрина національної безпеки, де чітко по всім напрямкам, тим, які стосуються, екологічна безпека, фінансова безпека, державна безпека, ціла низка галузь безпеки,
і суспільство, і спеціалісти не дадуть оцінки, і буде видно, що ж, де Україна від кого захищається, де головні пріоритети, де суть діяльності Служби безпеки, розвідувальних структур, Міністерства оборони. Доти все це буде просто схоластика, буде розмова, будуть догадки, а чіткого прогнозу або чіткої лінії бачення неможливо добитися. Скажіть, будь ласка, можливо, мова йде про те, що, мовляв, новий кримінально-процесуальний кодекс війшов в дію, відповідно до нього треба там трошечки підреформувати завдання СБУ, хоча наскільки він впливає на... Там вплив є, тому що в новому процесуальному кодексі від СБУ відібрано або відійшли статті, які б мали більше відношення до контрабанди, до організованої злочинності. Тобто економічні статті і деякі статті про корупційну діяльність. Вони не передбачають право Служби безпеки займатися процесуальними діями. Безумовно, раз ця функція відпадає, тоді немає функції, немає завдань і немає штатних одиниць, структури, які б ці завдання виконували. От в цьому може тільки полягати, але це питання можна зробити чисто механічно. Ті підрозділи, які статті відійшли до іншої правоохоронної організації, і передається в таких випадках, кадри передаються, і завдання передаються. Це дуже просто. В тому глибинних процесів я в цьому не вбачаю. Щоб закінчити тему з кримінально-процесуальним кодексом, він передбачає створення Державного бюро розслідувань як органу, який розслідуватиме, зокрема, корупцію в найвищих ешелонах влади, зокрема, серед самих правоохоронців. На ваш погляд, це так і залишиться записаною, скажімо, ідеєю вже у новому кримінально-процесуальному кодексі. Чи він таки буде створений на базі, скажімо, управління К, Служби безпеки, ГУБОЗу, МВС або якихось слідчих підрозділів, Генпрокуратури? Ніхто не хоче віддавати слідство своє. Я 90% аргументую, що утворено не буде. Якщо навіть і буде утворено, то воно ще не швидко запрацює. Я можу вам привести приклад, коли в нас уже було утворено Національне бюро розслідувань і був призначений відповідальна людина, досвідчена людина, яка б дійсно щось би зробила для боротьби з організованою злочинністю, це генерал Дурденець Василь Васильович. Але а судді хто? І викликало переляк в першу чергу серед тих корупціонерів, які сидять там, зверху. Чи не помиляюсь, 98-й рік це був. Так, і вони злякалися цього і зруйнували утворення. Я переконаний, що сьогодні тих, хто буде голосувати за утворення, за надання повноваження або передачу слідства цьому органу, занадто збільшилися і навряд чи вони захочуть самі себе садити в тюрму. Якщо ми повернемося до посад і до особистостей, які очолили посади, те, що новий голова СБУ Якименко і новий міністр оборони Лебедєв пройшли своє службове і кадрове, скажімо так, становлення в лавах радянських, а потім і російських збройних сил, багатьма експертами розцінюється, ледь не як причетність їхньої до, скажімо, такої групи впливу, агентів впливу ледь не Кремля. Чи не занадто категоричні такі оцінки, на ваш погляд? Так, це низькопрофесійні, емоційні. У нас дуже мало серйозних статей, які б серйозних документів, аналітичних документів, які б давали нам оцінку стану безпеки, де Україна знаходиться і які персоналі при цьому приймають участь. Тоді я можу сказати, ставши на їх захист, саме в цьому профільному вами запитанні, я 26,5 років прослужив в системі КДБ. Після цього ще вже 21 рік захищаю національні інтереси України. Так, але в 97-му році, коли ви очолили головне управління розвідки Міністерства оборони, нинішній голова СБУ Якименко служив на Чорноморському флоті Російської Федерації офіцером. Хай навіть і у подвійному підпорядкуванні. Є ж різниця? Різниця, безумовно, є. Але ви знаєте, вже тепер я з філософської тенденції скажу, ми мусимо дати право кожному відчути себе українцем і стати патріотом. Я думаю, що краще було б тим, хто поспішно робить висновки, подивитися, при яких обставинах і хто брав
пана Якименка і ну, Лебедєв, він ще в іншому вимірі, він в бізнесі працював, а пан Якименко прийшов в 96-му, 2006-му чи 5-му, ні, я трошки заплув, в кінці 98-му, здається, році він прийшов в Службу безпеки, а в Службу безпеки для того, щоб прийняти офіцера, який звільнений в запасі, живе в Україні, є громадянином України, не було підстав відмови. Значить, його досконально перевіряли. І тоді треба запитати ту людину, яка приймала рішення, бо там обов'язково є затвердження про прийняття його в Службу безпеки. І на рівні заступника голови служби. Так що це не просто так прийняли. Значить, люди вивчали і не знайшли слідів його там зв'язків, наприклад, там, чи з російською, чи з іншими спецслужбами, про що так легковажно можна казати. І тому я відкидаю подібні зв'язки. Я, тим більше, що мені приходилося працювати з паном Якименко. Коли я був у Донецьку, він був півроку, так як я, скільки я там перебував, він був моїм підлеглим. Він нічим не виділявся, ніяких проросійських поглядів у нього не було. Він спокійно займався своєю роботою і, до речі, не на поганому рахунку. Раптом після цього він зробив дійсно блискучу кар'єру, як можна сказати. Я вже не знаю обставин, я не хочу казати. Пройшовши Севастополь, пройшовши Донецьк, пройшовши організовану злочинність, і тепер президент його призначив головою. Таких, як прийнято казати, ляпів на тих посадах ми не можемо пред'явити пану Якименко. То чому ви хочете, щоб я своїм досвідом зразу зайняв сторону тих поспішних звинувачень і висновок? Я не хочу, я просто питаю вашу думку. Я пояснюю. Тому давайте, як кажуть, курчат рахують по осені. Я взагалі, як людина вже достатнього віку, вважаю, що ми мусимо дати кожній людині право на індульгенцію, так як і самому президенту. Він помилився десь в одному виборі, нехай попробує в іншому. І головне, щоб це право на індульгенцію не було постійним і вічним, так? Ну, ви знаєте, сьогодні в пресі суцільне інтерв'ю і Азарова, і заяви президента про наш європейський вибір. І мене це радує. Я переконаний, що буде поставлена задача і пану Якименко, і там іншим, значить, і міністру Лебедєву, що ми йдемо в європейську інтеграцію. Я хочу це побачити. Повірте, що якщо тільки ці персоналі і Лебедєв і так далі почнуть щось робити на шкоду національним інтересам України, я буду перший з вами дискутувати, що це небезпечно. Сьогодні стверджувати просто так запасу звинувачень абсолютно немає на цих людей. Ви разом з Якименком працювали у Донецькому управлінні Служби безпеки і очолювали його, так само, як і він очолював до того, як піднявся ще вище. В чому специфіка роботи управління в цьому регіоні? Вона скрізь є своя. Вона скрізь є специфіка тим, що це дуже розвинутий в промисловому вимірі регіон, що там специфічне населення, там населення, яке ну, за час зростання промисловості в тому регіоні, воно зібрало з усього колишнього Радянського Союзу, в тому числі і не тільки з Радянського Союзу, людей, там багато вихідців із Греції і інших. І вони утворили такий анклав. Мені здається, що наші ідеологи не зауважують, де вони назвали себе «Ми Донецьке», і це «Ми Донецьке» їм шкодить. Вони десь штучно відділяються. Ми українці, ми громадяни України. От. Специфіка в тому, що народ дуже багато працює, але цьому народу, який там проживає, потрібно дати можливості, протягнути їм руку, щоб вони відчули себе повноцінними громадянами України. І вони цього хочуть. Повірте, я бачив, там дуже багато тих людей, які не налаштовані на протистояння Схід-Захід. Все це штучно роздувають політики, політикани і сусідні держави з їхніми спецслужбами.
про сусідні держави, можливо, і про їхні спецслужби. Газета «День» у сьогоднішньому числі публікує статтю під таким красномовним заголовком «Господарі в оренді у орендарів». Присвячена проблема вона Чорноморського флоту. Зокрема, йдеться про те, що минулого тижня парламент ратифікував угоду російсько-українську про взаємодію під час попередження надзвичайних ситуацій, пожеж та ліквідаціях наслідків, ну, в тих місцях, де дислокується Чорноморський флот. Так от, у статті 5 угоди передбачено, що, скажімо так, військовослужбовці Чорноморського флоту, які входять до складу там рятувальних, аварійно-рятувальних формувань під час цих дій, вони послуговуються законодавством Російської Федерації на цій території. І хоч і з перевагою два голоси, але було проголосовано ратифікація цієї угоди, хоча опозиція заявляла, що не може на суверенній території України у будь-якому випадку діяти будь-які інші закони, ніж закони цієї країни. Недалекоглядно і з порушенням Конституції. Конституція забороняє використання будь-яких інших збройних сил не відповідно законодавству України. Це ляпа, я думаю, що Конституційний суд може відмінити, або президент не підпише. А що стосується взаємодії, то безумовно, якщо завтра землетрус, то там рятувати людей паспорта ніхто не буде питати, коли горе, коли повінь і так далі. І це добре, коли йде якраз, бо я маю моральне право це казати, я сам 3 роки працював по взаємодії саме підрозділу Міністерства надзвичайних ситуацій. От. Я думаю, інше. Депутати повинні були б звернути, наші депутати, в тому числі і партії регіонів, на іншу деталь, яка декілька тижнів тому проскочила в Росії. Що в Росії Путін підписав постанову, яка дозволяє дітям в національних окраїнах не вивчати рідну мову. Тобто в школі, якщо батьки не бажають, то вони не вчать рідної мови, а тільки російську, обов'язково російську. То як тоді виникає ситуація з тим законом, який у нас прийнятий, де нам зобов'язують і так далі. Бачите, яка розбіжність. Як у себе Росія робить, і як критично відноситься до цього питання з протилежного підходу. Про що це свідчить? Це свідчить про фарисейство в політиці, про те, що Росія любою ціною робить спробу тиску, і ми бачимо, як вона тисне і на президента Януковича. Мені цікаво спостерігати, як він зманеврує від цього тиску. А я думаю, що вони все-таки доб'ють його до того, що він зрозуміє, що національні українські інтереси дорожчі, ніж російські інтереси. Ви переконані в цьому? Я не переконаний, я цього бажаю, я цього хочу, але я ще раз кажу, я думаю, що він в ньому повинен проснутися українець, він повинен зрозуміти нашу з вами душу, щоб боротися в Україні з ліквідацією всього українського і побудувати якусь міфічну політичну націю, про яку йому підказують табачники, це їхнє кредо довголітнє, це його просто помилка. І дійсно, значить, ви тут сказали, що, напевно, немає достатніх там у нього радників, помічників, якого президент сам не може повністю все охопити, так і в цьому питанні. Вважаєте, президент сам не є таким переконаним апологетом концепції руського міра? Я думаю, що ні. Я приведу вам приклад, коли він відвідував Білорусію і пройшовся по кладовищу своїх предків і побачив, що всі вони поховані, надписи на польській мові. А коли він поїхав з візитом в Польщу і сказав, що в нього є польське коріння, я думаю, і хочу вірити, що в нього скоріше проснеться польське коріння, ніж десь там російське коріння. А найкраще це, щоб в ньому проснулось українське коріння, і він став українцем. Ми зачіпали тему надзвичайних ситуацій. Ви працювали у міністерстві. Ну, по-перше, як ви розцінюєте оцю зміну, коли президент ліквідовує Міністерство з надзвичайних ситуацій, перетворює його на головну службу, в якусь таку ефемерну структуру, і, по суті, підпорядковує її Міністерство оборони? Я шкодую, я патріот міністерства, і я знаю, яку велику роль воно відігравало тоді, коли дійсно воно служило інтересам держави. А потім, коли почали кадрова чехарда з призначенням тих людей, які в першу чергу думали за свої інтереси, коли кадрам, міністрам, яких призначали в Україні, не довіряв Захід, не інвестував кошти, тому що він розумів, як проінвестує кошти, так
вони розкрадуться тими міністрами і їхніми заступниками. Ось де треба суть шукати, а не в тому, що ліквідувати міністерство. Це я тобто нічого надзвичайного в тому, що МНС вже не має, є статус якась там державна служба у структурі міністерства. Це погіршить ситуацію, тому що ви розумієте, аналіз стану українських об'єктів, в тому числі промислових, мостів, доріг, всього, що є, такий, і це не наші слова, це слова нашої академії наук, наших академіків, що вони морально з кожним днем стають більш небезпечними, старіють, а нових промислових потужностей ми не міняємо сучасними технологіями, і треба бути готовими до ліквідації багатьох наслідків, які можуть виникнути. А зниження статусу і підпорядкування, воно як впливає? Зниження статусу і зниження самостійності, і зміцнення рятувальних цих структур, воно зашкодить. Рано чи пізно це відчується в Україні. З негативного боку. Олександр Олександрович, дякую. Дякую за те, що були з нами. Спасибі вам. Олександр Скипальський, один з найкращих фахівців і досвідчених працівників Служби безпеки, також Головного управління розвідки, ветеран об'єднання розвідки, був у нас сьогодні в гостях. Ми дякуємо йому, дякуємо нашим глядачам за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВА, і далі буде ще цікавіше.